Добрий вечір. Мене звати Марія, я хотіла записати відео. Дам відповіді на ті питання, що в анкеті. Що відбувалося в той день, коли в ваше місто в село прийшла війна? Ми прокинулися від телефонного дзвінку, дзвонили наші друзі, що почалась війна. Я подумала, що вони пожартували. І почули страшні вибухи, тому що тут неподалеку від нас була військова частина. Ми схопили всі свої речі, найнеобхідніші, які на той момент розуміли, що треба взяти, і втікали просто на першу попавшу маршрутку. Як змінилося ваше життя після 24 лютого? Кардинально змінилося, тому що ми втратили все. Ми втратили роботу, ми втратили спокійний сон, ми втратили дуже багато здоров'я. Особисто я на той момент була вагітна, на 4-му місяці була складна вагітність. Було складно і дуже тяжко. Який був найстрашніший момент з початку війни? Найстрашніший момент, коли ми втікали, переїхали і вже там постійно літали над нами ракетами. Одного разу навіть збили ракету, і вона прямо над нашим будинком летіла. А найстрашніше це було постійна загроза вагітності, переривання вагітності. Я постійно лежала в лікарні. Це був один із найскладніших моментів, якими працювала до війни. Я, на жаль, не працювала. Працював мій чоловік електриком. Я не працювала, тому що в мене є проблеми зі спиною. Я не можу ходити. Мені потрібно два рази в рік проходити лікування. Точніше, я можу ходити, але коли в мене загострення осінь-весна, я випадаю з життя на місяць, на два, я не можу встати, я не можу нормально ходити, пересуватись. У мене піднімають з ліжка. Ну, отакий момент. Якщо ви живете на окупованій території, ми не живемо на окупованій території, як реагували ваші діти? Моєму сину на той момент було 6,5 років. Він дуже боявся вибухів, у нього були панічні атаки, він лякався. Йому було дуже страшно. Плакав, трусився, я не могла його заспокоїти. Потім трошки він уже звик і стало легше. Але зараз кожна повітряна тривога для нього приходить, приносить дискомфорт, і він буде думати, що постійно будуть вибухи. Скільки років вашим дітям і як їх звати? Старшому сину 7,5 років, молодшій дівчинці 3 місяці. Хлопчика звати Тимофій, дівчинку Єва. Ми не отримуємо державні пільги, тільки 860 гривень по народженню дитинки я отримую. Чи надходила вам якась гуманітарна допомога? ЮНІСЕФ, Червоний Хрест? Ні, на жаль, нічого ми не отримували. Я нікуди не реєструвалася в перші ці дні, в місяці, тому що я була зайнята збереженням вагітності і мені було не до того. Ми зараз проживаємо в селі в Рівненській області, так, ми проживаємо безкоштовно. Потрібна допомога з продуктами харчування, гігієною, підгузками для дитини. Чи яким ви бачите майбутнє України? Процвітаю. Чи мені дуже хочеться, щоб наша рідна Україна процвітала, і вона пішла в Європу і була європейською розвиненою країною. Тут дуже багато молоді, дуже багато розумних, талановитих людей. Ми заслуговуємо на це, ми завжди боролися. Все своє життя, всю свою історію ми завжди боролися за незалежність, за свободу, за волю. Тільки це нас і приведе до успіху, я вважаю. Про що має почути світ? Про те, що Росія дійсно терорист, їй нема чого боятися, зі злом треба боротися. Боротися так, як борються наші хлопці з ЗСУ. Боротися і тільки перемагати. Перемагати і показати, що вони дійсно терористи, і їх треба ізолювати від всього світу. Щоб вони їх взагалі не було в світі. Да. Чого ви боїтесь найбільше? Я боюся того, що Україна програє війну. І да, мені це найстрашніше, що українці програють. І ми будемо при власній Росії, при власній Путіну. Оце найстрашніше. Я взагалі ненавижу Путіна.